стосувалося історії радіології в Львові, і це навіть більше як 100 років, ну приблизно 100 років тому. І те, що буде в майбутньому, скажімо, в радіології, те, що нам допомагає впроваджувати Світовий банк, тому дійсно великий проміжок часу. Процитую кілька речень, які вже тут говорилися про Антона Івановича Гнатишика. Зокрема, я виділив те, що стосувалося променевої діагностики, променевого лікування. Так, дійсно, Антон Іванович працював у Німеччині в той воєнний час. Там він освоював рентгенологію. І, що цікаво, він працював потім доцентом кафедри рентгенології, радіології, він викладав цей предмет. Цікаво, що його дружина рентгенолог, його внучка звідувач кафедри рентгенології. Тобто з променевою діагностикою, променевою терапією його досить тісно пов'язала доля. І хочу сказати, що цей міжвоєнний, зокрема, час з успіхами променевого лікування асоціювалися успіхи в онкології взагалі. Верну трошки до історії. Ви всі це знаєте, ці факти. Просто це є перша ілюстрація доповіді про відкриття X-променів рентгеном. Це сталося в 1895 році. Але праця над цим дослідженням, що для того, щоб це опублікувалося, велася за багато років до того. І я дуже горджуся колегами, які приїхали з Тернополя, бо це їхній краянин. Полюй доклався найбільше до дослідження і публікацій, які ще за 15 років до рентгена були опубліковані. Зверніть увагу, променеста електронна енергія, четвертий агрегатний стан матерії. Це оригінальна його публікація. Фотографічна дія рентгенівських променів. Зокрема, вся публікація рентгена базувалася на фотографії, які він зробив на фотоплітці, зафіксувавши досі ніби на якісь невідомі промені. А насправді ці дослідження вже навіть були опубліковані задовго до цього. Ну і власне оце трубка, яку сам конструював, сам виливав Полюй. Ну але історія поки що стала на бік рентгена, і традиційно вважається, і за цей Нобелівська премія була рентгену, про те, що саме він вважається першим відкривачем цих дивних променів. Насправді оці фотографії, це фотографії опубліковані Полюйом, і виявилося так, що саме якісні і швидко отримувані зображення Полюя лягли в основу популяризації того методу, діагностичного методу в медицині. Оскільки ту знімку, яку робив рентген, вона була нижчої якості і дуже довго експозицію потребувала. Тому Полюй в тому плані був кращим діагностом, скажімо. Хочу вас звернути більше до історії, яка творилася у Львові. І зрозуміло, таку складну передову річ впроваджувати в медицину не можна було без якоїсь певної бази, загальнонаукової, фундаментальної бази. І от на цю базу я хочу звернути вашу увагу, тому що це дійсно десь розширяє нам парадигму про можливості і потуги тогочасного Львова. Зверніть увагу, ще в 1890 році, за 5 років до публікації рентгена, Довжинський на зборах Академії наук у Відні, а ми тоді жили в цій державі, в Австро-Угорській державі, столиця була у Відні, робив допит про електромагнітні хвилі, які отримані методом Герца, які проникають через дерево і електричним інсулятором. Тобто вже були на той час якісь напрацювання, які досліджували якісь незрозумілі сили в природі, які чинять певну енергію через, здавалося б, зовсім непроникні предмети. І, власне, він виявив, що ще тоді хвилі впливають на чутливу фотопластинку. Тобто це те, що рентген популяризував. Зверніть увагу, хто такий був Довжинський. Це був, він вивчав фізику в Берлінському університеті в Гемгольце, електротехніку в Відні. Це був досить серйозним на той час вченим, і він працював у Львівській політехніці. І, власне, інший представник Львівської політехніки, Гудлевський, який в майбутньому став ректором Львівської політехніки, він теж працював дуже потужних, під керівництвом дуже потужних вчених в Стокгольмі, в Нобелівського лауреата Реніуса і в Резерфорда, в Монреалі. Це далеко, це за океаном. Саме цього вченого вибрав собі як наставника Годлевський і поїхав туди. І, як кажуть, Резерфорд до кінця підтримував добрі теплі стосунки з своїм учнем, бо він дивувався, що з якоїсь далекої на той час країни до нього з Галичини приїхав учень вивчати радіоактивність, властивість радіоактивності. Виявилося так, що саме завдяки цьому фізикові
Ми мали успіхи потім навіть в медицині, в застосуванні радіоактивних речовин, але його зусиллями він почав викладати в Мінській політехніці і вивчати, створив таку лабораторію, яка вивчала саме проблеми радіоактивних речовин, і його силами, його зусилля увінчалися успіхом, коли купили 5 міліграмів радію, на той час за досить велику суму корон. Звичайно, та кількість була невеликою по кількості, але її було абсолютно достатньо для того, щоб публікувати дуже сучасні на той час дослідження, зокрема, вивчати колоїди і їх вплив під час радіоактивності. Виявилося, що радіоактивні колоїди, вони мають абсолютно іншу поведінку в електричному полі, і це досліджував Глебський, і це було досить дуже передові дослідження на той час. Хочу звернути увагу, що в 1912 році у Львів завітала двічі Нобелівська лауреатка, яка отримала свої обидві Нобелівські премії за дослідження радіоактивних речовин. Перша відкривач радіо, і вона в Львівській політехніці проводила лекцію і отримала диплом почесного доктора технічних наук, саме, от власне він тут, Марія Кюрі з Плодоцька. Вона була у Львові, і я думаю, що вона не приїхала в будь-яке місто, просто щоб почитати і виступити десь перед якимось науковим товариством. Тобто це є свідчення певного рівня фізики на той час у Львівській політехніці. Такий цікавий факт, виявилося, що радій або видобуваний був з території Австро-Угорської імперії, зокрема в Яхимові, тодішня Чехія. Це був сьогодні це курорт радоновий, там дуже багато тих власне тої породи, шлаку, яку закупила родина Кюрі і привозила Францію, і з величезним ручною працею, з радіоактивними речовинами, затративши своє здоров'я і погубивши фактично в кінці своє здоров'я, вони добували ті міліграми тої цінної речовини, яка стала просто унікальною і заслужила дуже багато Нобелівських нагород, і стала практично революційною не тільки в фізиці, але як виявилося, і в онкології. Хочу звернути увагу, що тоді ми справді жили тоді в Великій імперії, це Східна Галичина, центром якої був Львів, це Чехія, маленька частина Польщі була тоді в Австро-Угорській імперії. Тому багато польських учених, львівських, українських, вони тут всі були, жили в одній сім'ї. От щодо медицини, ікспромені, 1899 рік. Фактично буквально за кілька років після відкриття ікспроменів взагалі, вже перша публікація про застосування ікспроменів в урології, публікація офтальмолога про застосування виявлення чужеродних металевих сторонніх тіл. Обласна лікарня, починалася кафедра онкології, звідки фактично пішла школа онкології, де працював Анатолій Іванович, придбала вже тоді рентген-апарат. Я розумію, що це було дуже новітній апарат на той час. Фактично після 3 років так, після відкриття променів зразу сконтрольований апарат, який вже застосовується в медицині. І виявилося, що багато закладів, навіть приватних, називалися рентгенівськими інститутами, зокрема, запам'ятайте це прізвище Юрій Майсенс, подальшому, і Броніслав Сават. Вони створили свої заклади, які пропагували і швидко застосовували цю новітню техніку. Взагалі, Броніслав Сават – це дуже видатний рентгенолог, який Львів пишається ним, оскільки він отримав патент на рентген-кімографію. Це дуже відомий метод, який почав вперше реєструвати рухомі частини тіла, зокрема пульсацію серця, пульсацію великих судин, можна було це фіксувати на рентгенівській плівці. А друге його досягнення є те, що він винайшов метод ендорадіології, коли можна було поміщати невеличкий шматочок плівки, дійсно в порожнину, наприклад, прямої кишки чи шлунок, страхохід, і робити знімочку, фактично реєструючи те, що ми сьогодні виконуємо з допомогою складніших методів обстеження. От, власне, знову ж таки, про Еміля Майсенса. Він був делегатом на міжнародному з'їзді радіологів Чикаго в 37-му році і вважався на теренах Галичини найкращим спеціалістом лікування онкозахворювань рентген-променями. І другий вчений, про якого пишається, це незаслужено, мабуть, його так замовчують, але Йозеф Хайнадемвіцький був також дуже авторитетним львів'янином. Він був вперше обраний членом Британського інституту радіології, двічі був делегатом на міжнародних з'їздах, досить відомий на той час лікар, рентгенолог.
Ну і зверніть увагу, така перша цікава, цікава збірка, фактично, зображень, атлас радіологічний, знімок. Що, тобто це стоматологічний атлас рентгенологічний, був опублікований Антонієм Цішинським. Що дуже цікаво, сьогодні ми застосовуємо КТ, ну, практично в грудині. Ми це розуміємо, цей метод, але виявилося, що вперше томографічні зображення, в принципі їх отримання, був оголошений у Львові на з'їзді, який проходив в 1914 році. Так, це не є львівський учений Карл Майер, це він працював в Кракові, але саме на з'їзді радіологів у Львові він оголосив цей принцип, і він потім запатентував рентген-лампу з двома анодами, яка фактично стала прообразом КТ, його вважають батьком, власне, прабатьком тих КТ-досліджень. Родоначальником томографії, учнем професора Яворського, який один з перших публікацій про застосування ікс-променів в Польщі зробив. Ну і цим ученим так само ми дуже пишаємося. Це справді. На той час, уявіть собі, українці жили в чужій державі, в Австро-Угорській імперії. Яка б вона не була сучасна і модна на той час, зверніть увагу, дороги Львівські, Бруківка – це заслуга Австро-Угорщини. Але все одно це була імперія, ми мусимо це розуміти, що українцям жилося там не зовсім комфортно. В подальшому ми жили в польській державі, яка теж була досить так шовіністичною. Борис Тарасович може нам багато розказати, бо він вчився. І знає і польську мову добре, і австрійську мову добре, і я думаю, що про поляків він багато міг розказати. Я, власне, хотів про цього вченого, бо це справжній українець, який досягнув дуже високих рівень, дуже високого рівня. І він, напевно, йому зовсім не просто було в житті. Він вже в тому 1914 році виступає на цьому з'їзді польських ніби інтерністів. Насправді це не польських, це просто в Польщі він був. І там багато було націй представних. Але він вже там виступає, це Мар'ян Пончишин. Насправді це є ректор Українського таємного університету, це є та фігура в українській медицині, якою ми сьогодні молимося. На той час йому було зовсім непросто, дуже складне життя. І він багато досягнув, тому ми його особливо шануємо. Але, власне, я хотів тут більше про рентгенологію з ним пов'язано. Він придбав за власний кошт рентгенівський апарат. Він займався протитуберкульозною діагностикою. І він був, до речі, от настільки щира душа, він працював в народній лічниці. Це для тих людей, які не мали фінансових великих можливостей іти в ті багаті рентгенологічні приватні установи і робити собі, напевно, не дешеві обстеження. Але, власне, народна лічниця покликана була допомагати таким незаможним людям. Дуже часто це були прості українці, які не мали можливості пробитися на великооплачувані роботи. А от тепер дуже цікава публікація. Це фактично таке моє міні-гордість така, що нам вдалося в тих архівах, зокрема в Львівському тигоднику лікарському, знайти першу публікацію, яка би свідчила про те, от коли насправді радіологія у Львові мала місце. А радіологія саме пов'язана з радіоактивністю. І це застосування лічення радієм, тобто радієм. Зверніть увагу на публікацію, це публікація 1913 році. Це вже якби результат. Так, квітень 13-го року, а фактично сама праця тривала на протязі попереднього року. Насправді лікування радієм – це еманація радіо, це кімната, де радії випромінювалися. І лікували, насправді, порушення обміну речовин при подагрі. Але кілька лікарів так це зробило, але під керівництвом, під таким добрим наглядом Годлевського. Знову ж таки, у цього великого фізика, ректора політехніки, який дуже багато досліджував, зокрема, радіоактивність. Ну і, звичайно, це польськомовна. На той час, на жаль, тільки польською мовою тут могли друкувати, україномовних таких наукових журналів не було. Але зверніть увагу, наскільки ми були відкриті тоді до світу. Німецькомовна публікація, яка фактично в наступному році вийшла в німецьких журналах. Тут, власне, тут якби два журнали, де це опубліковано. Це в тому ж році навіть опубліковано це дослідження. Ну, тут, власне, було показано, хто це робив. Голецький, як один з таких патронів цього. Зверніть увагу, де вони взяли радій? Це теж дуже цікава історія.
Тому що побутує думка, що радість тут з'явився саме тільки тоді, коли Марія Складовська-Кюрі дуже сильно допомагала польській державі і дала в Варшаву, подарувала, то навіть не подарувала, а зібрала великим коштом з великою такою акцією суспільною, подарувала радість інституту санонкологічному. На той час, в 13-му році, Австро-Угорщина була таким монополістом у виробленні радію, бо саме на її території добували ці руди. І Шарлоттенбург – це було таке місто в Німеччині, наскільки я розумію, яка виробляла препарат радіоген. І саме в цій публікації є ссилка на те, що радіоген поступив не від поляків, скажімо так, для досліджень. Ще дуже цікава річ, знову ж таки, певна мода на цих передвоєнних, міжвоєнних руках була у всьому світі. Акції різні, боротьба проти раку, статистика збиралася, робилися громадські організації, які ставили на меті подолати цю проблему онкологічно. І те саме було і в польській державі, не тільки в польській. В Парижі, в Великобританії, в Америці це одночасно проходили такі рухи. І, власне, з допомогою такого громадського зрушення було зібрано близько 100 фірм, зібралися і зафундували, і купили 100 міліграмів радію, знову ж таки, придбано цей радій був. І створено перше, фактично, таке онкологічне спеціалізоване відділення на території, це, власне, того шпиталю Повшехного або теперішньої обласної лікарні, де, власне, і працював Анатолій Іванович, яке би займалося саме променевим лікуванням онкологічних хворих. Тобто це було невелике, як на сьогоднішній день, відділення, 16 ліжок, але зверніть увагу, на протязі року вони лікували 265 хворих, стаціонарно 130 хворих амбулаторно, застосовуючи радій, застосовуючи рентген-терапію. Це одне. Ясно, що могли лікувати шляхом аплікації, такі невеликі речі могли робити. Ну і що було в подальшому? В подальшому при клініках внутрішніх хвороб були власне створені радіологічні такі відділення, 37-й рік. Це передвоєння якраз перед приходом хвилі радянських військ сюди, перед великою, перед німецькою, скажімо, окупацією. Роман Ренський, на той час професор, керівник клініки, стимулював розвиток цього радіологічного відділення. 40-ві роки реорганізації шпиталю, було створено онкологічну клініку очолив, знову той ж самий Еміль Майсенс, тобто він рентгенолог, активіст рентгенології. Пізніше, в 48-му році, ліквідовано онкошколи, і, власне, вже за радянський проміжок часу, в 46-му році, організовано протираковий диспансер. Розташовувалося, так як ми вже тут говорили, Ігор Ярусевич про це казав, у вулиці Пушкіна, при Чупринці. А потім вже перемістилися з 65-го року, це вже є на Броньовій колишньо, це, власне, одна з перших фотографій, Анатолій Іванович тут. Це є старе приміщення, старий корпус нашого онкодиспансеру тодішнього. Власне, був відкритий цей онкодиспансер, який тоді мав 130 ліжок. Анатолій Іванович Сек був, і Васильович присутній, вже за його каденцією найбільш, напевно, така стрімка еволюція відбулася. Оце ще будова нової радіологічної частинки, радіологічного корпусу, де є сьогодні лінійний прискорювач, терекам наш, а це вже сьогоднішній гарний вже вигляд його. Зрозуміло, розквітний, можна сказати, онкоцентр, який сьогодні займає 540 ліжок, а не 130, як тоді. Зверніть увагу, якби лінійний прискорювач вже бачили, і ця арка, брахітерапія, а це ще якби перший КТ і ще функціонуюча до сьогоднішнього дня гамма-камера, яку ми завдяки власне сучасним вливанням Світового банку маємо можливість модернізовувати і замінити. Оце вже те, що стосується сьогоднішнього дня, бо тут є все те обладнання, яке за допомогою інвестицій Світового банку ми маємо можливість отримати і встановлювати. Я мало буду говорити про операційні столи, лампи, крісла і онкологічні, а це, власне, МРТ, найбільш таке, напевно, дороговартісне придбання в цьому проєкті. Дуже велика гордість мене розпирає про цей апарат, це є спеціальний апарат, це з АБВС він називається, для діагностики грудної залози, він має спеціальну стойку і незалежний такий датчик, який автоматизовано старається зібрати більш об'єктивно дані на ультразвуку грудної залози.
як нам запевняє компанія-виробник, це є другий апарат, який в Україні, який стоїть у нас. І мікроскопи для цитологів, і тут ви можете побачити багато всього, що. Найважливіше для мене з тої цифрової техніки – це є цифрові мамографи. Оскільки наш проєкт передбачає, ви бачите, оце логотип нашого проєкту поруч, передбачає впровадження насправді цілої системи. Це не є модернізація обладнання онкоцентру. І це не ставилося як за мету головно. А головна мета – це є встановити, дійсно налагодити популяційний, підкреслюю це слово, скринінг двох типів раку, з якими ми можемо найбільш достовірно боротися. Це є рак цитологічний для шийки матки, і тому тут є мікроскопи, і рідина цитологія, і так далі. Але це є ще й рак грудної залози, популяційний скринінг, який підрозуміває складний, як для України скринінг, це є мамографічний. І ми взяли таку, напевно, на високу планку цифрову мамографію з можливістю обміну даними телерадіології, обміну даними з інших консультацій іншого радіолога, збереження цих даних. І дійсно, на єдиної системи реєстрації всіх пацієнтів цільової групи, яка би потребувала цього обстеження. Тому спеціально буде ще комп'ютери, мережі прокладені, напишеться програма обміну даних, і це називається електронний реєстр жіночого населення. Тому я сподіваюся, що це дасть можливість дійсно налагодити нормальну статистику, мати всю інформацію про виявлених, запідозрених хворих і потім їхню долю прослідкувати, що з ними є, і насправді яка статистика виявлення раку. Наскільки це рання стадія, наскільки цей скринінг може вплинути, скажімо, на виживлення. Тому дуже важливим, напевне, дуже важливим тут є інструмент електронного реєстру жіночого населення. Це аналітичний інструмент, це оперативний інструмент, який дає можливість записувати хворих, відслідковувати їх, керувати певними знаннями, скажімо так. Що нам потрібно дійсно зробити? Нам потрібно тепер, оскільки ми будемо мати систему цілісну, ми маємо зрозуміти, що ми мусимо модернізувати наш стандарт мамографічного скринінгу під європейські настанови. Є от, власне, оновлення, буквально недавно вийшло оновлення настанови європейської по мамографічному скринінгу. Вже з врахуванням ризиків пацієнта, тобто це є певна щільність грудної залози. Абсолютно в різний проміжок часу потрібно робити обстеження тим пацієнтам, які знаходяться в різних ризиках стосовно цього. Оскільки виявилося на сьогоднішній день, що для грудної залози оцей критерій щільності, він переважає по оцінках ризику раку, і сімейний анамнез, і наявність менопаузи пізньої, ранньої, і годування, негодування. Все це відходить трошки на інші плани, а на вищий рівень виходить наявність високої щільності грудної залози. І це є найвищий критерій по оцінці того, наскільки пацієнтка може мати рак. Ми зрозуміло, ідеально би було, якби ми користувалися вже сучасними класифікаціями, в тому числі мамографія – це BRACS. Тобто на сьогоднішній день опис мамографічної картинки не повинен звучати, як в такому-то секторі знаходиться щось подібне на фіброаденому або на кісту. Не може це радіолог твердо сказати. Він може написати BRACS категорія 4. Це означає, що пацієнт пішов до мамолога, і він виясняє, що це саме насправді є. В цитології, особливо в рідинній цитології, це сучасна класифікація за БТС до мазків. Це зрозуміло, що це повинно стати нашим таким робочим алгоритмом. Ну і багато є ще моментів, які ми повинні освоїти. Ідеально, якби ми це легко в цьому користувалися. Ну і ще дуже приємно, що в цьому проєкті є можливість насправді відсилати групи спеціалістів, ті клініки, які користуються тими знаннями, які в родині їх використовують, і наші багато вже з фахівців, і рентгенологи, і ультразвуковики, і гінекологи, хірурги, і мамологи їздили, і в тому числі навіть у провінції мали можливість отримати сучасні знання, які, я думаю, дуже нам знадобляться, оскільки по одних книжках вчитися, якби це не дуже правильно, я вважаю. Тому я би хотів такою оптимістичною крапкою в майбутнє поставити три крапки. Можливо, трошки в якийсь момент я вам всунув парадигму про Львів, що це не тільки туристичне, гарне європейське місто, але що тут ще й живуть такі освічені медики, зокрема онкологи, які чогось прагнуть в цьому житті ще досягти. Я вам дуже дякую за увагу.